міського голову Ірпеня Олександра Маркушина звинувачують у зловживанні владою, яке рішення ухвалив суд. Річниця будівництва саркофагу у Чорнобилі. Україна вшановує учасників ліквідації аварії. Безкоштовний масаж та магнітотерапія. У Вишгороді товариство Червоного Хреста запрошує на лікувальні процедури. Про це не тільки. Далі у випуску. У студії я, Анна Колівошко. Вітаю. Захворювання на коронавірус виявили ще у 571 жителя Київщини. Усього в області 49 044 випадки COVID-19 за увесь час пандемії. Із числа інфікованих одужали 20 098 жителів. Міністр охорони здоров'я України Максим Степанов повідомив, що кількість тестувань на коронавірус в Україні зменшилась, а тому Міністерство охорони здоров'я розширює перелік симптомів, за яких тестування робитимуть безкоштовно. Ми змінили підходи до тестування. Зараз в нас тестувати необхідно всіх людей, які мають будь-які ознаки респіраторного захворювання. Також ми додали експрес-тести, тести на антиген, якими теж потрібно тестувати людей. На завтра, згідно мого завдання, буде відповідний роз'яснювальний такий алгоритм, як люди можуть протестуватися, в тому числі і контактні хворі, в який спосіб, де саме вони можуть зробити тести. Успішна громада продовжує боротьбу з беззаконням. 14 грудня в Ірпінському міському суді слухали справу щодо відкриття кримінального провадження проти міського голови Олександра Маркушина. Скаргу до суду подали представники депутатського корпусу. Пана Маркушина звинувачують у зловживанні владою під час проведення сесії міськради. Чи задовольнив суд скаргу депутатів, знає Мілена Терещенко. 10:20 у одному із залів Ірпінського міського суду розпочинають слухати справу щодо відкриття кримінального провадження проти міського голови Ірпеня Олександра Маркушина. До Ірпінського відділу поліції Івано-Франківської області була подана заява про вчинення кримінального правопорушення, озвучене Ірпінським міським головою Маркушиним Олександром Григоровичем. Скаргу до суду подали представники депутатського об'єднання Ірпеня «Успішна громада». Притягнути пана Маркушина до кримінальної відповідальності депутати хочуть за те, що той порушує закон під час проведення сесії міської ради. Не було ніякого там законного права в нього продовжувати, розглядати там порядок денний, нав'язувати його, протискувати певні рішення, а там кадрові рішення були з обрання секретаря. І за законом про місцеве самоврядування, за законом про статус депутатів місцевих рад, за законом про доступ до публічної інформації, це все мало бути через декілька днів. Як мінімум 10 робочих днів – це на те, щоб громадськість ознайомилася з проектами рішення, їх треба оприлюднювати. А у невідкладних випадках сесія проводиться з повідомленням депутатам і громадськості за один день. Тобто в цей самий день цього робити не можна було. Нагадаємо, в Ірпінській міській раді вже відбулося два сесійних засідання з новообраними депутатами. Новий склад ради обурений діями міського голови, адже порядок денний завчасно не оприлюднюють, натомість тишком протягують питання вигідні міському голові та його поплічникам. Пане голова, почитайте, будь ласка, статтю 46 Закону України про місцеве самоврядування. Ви розпорядник інформації, тому ви зобов'язані оприлюднити інформацію для громади про порядок денний і про питання, які будуть вирішуватись тут, на сесії, в тому числі з проектами. Те, що і ще раз, за 10 днів, відкриваємо, за 10 робочих днів. До того моменту, допоки ви цього не зробите, ви злочинець 364 кримінального кодексу. Дуже вам дякую. Пошли. Тож представники депутатського об'єднання «Успішна громада» вирішили діяти за законом і подали скаргу до суду. Це є складом кримінального правопорушення, проступку, невиконання законних вимог депутата. 351 стаття кримінального кодексу. Друга стаття, що зараз міняється пану Маркушину, це зловживання владою. Він мав право вести засідання за законом, він наділений такими повноваженнями, але він має вести це у відповідності до вимог закону. Він закон порушив, зловживаючи своєю владою, і має за це відповідати. В результаті судом подану скаргу було схвалено. Суд вважає, що скарга є обґрунтованою, мотивованою, тому існують правові підстави для того, щоб зобов'язати сфер Ірпінського ПВУ Київської області внести відомості до єдиного
реєстру досудових розслідувань про вчинення кримінального правопорушення. Тепер поліція має внести відомості до ЄРДР і почати розслідування. Допитати як депутатів, так і самого Олександра Маркушина. В результаті міський голова має бути оштрафований або ж навіть відсторонений від своїх повноважень. Мілена Терещенко, Богдан Ляховець, інформаційна агенція «Погляд». Минуло 34 роки з часу, коли вибухнув четвертий енергоблок Чорнобильської атомної електростанції. Аварія стала світовою трагедією, а 14 грудня завершилося будівництво захисного саркофагу над зруйнованим енергоблоком. Тож цього дня Україна вшановує учасників ліквідації наслідків аварії. В урочистому покладанні квітів до пам'ятника, що нагадує про аварію, долучилися небайдужі бучанці та ліквідатори трагедії. Так, хвилиною мовчання присутні вшановують пам'ять загиблих і померлих ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. Дуже приємно, що сьогодні з нами учасники тих подій, справжні герої, мужні ліквідатори, які своїм здоров'ям захистили нас від небезпеки. На важливості підтримки стану здоров'я ліквідаторів катастрофи наголосив заступник голови Київської облдержадміністрації Олег Торкунов. Це не просто праця, яка була навантажена. Це праця, яка забрала здоров'я, а у багатьох і життя. Ми на своєму місці, як керівники області, як люди, які опікуються соціальним захистом, медичним забезпеченням, зробимо все, щоб ваше здоров'я було збережено. Сергій Рижих – один з ліквідаторів Чорнобильського лиха. Спочатку проходив службу в Білорусі, згодом прибув в бригаду зв'язку у Гостомелі, а звідти його направили до Чорнобиля. Розповідає, як події тих років позначились на його здоров'ї. Для мене, в принципі, все серйозне, що зв'язано з Чорнобилем. Це наша молодость, гроблена, не угроблена, вбита, не вбита, а так все-таки зараз сказується все. У мене сахарний діабет, я гіпертонік, такі болячки повилазили. Олександр Лозбін теж ліквідатор. Каже, добре пам'ятає вибух, бо все бачив на власні очі. Тоді йому було 32 роки. Це були два хлопки, вони наче гроза серед чистого неба. Тому що на небі були зірки, і наче молнія блиснула. Один раз, потім другий. Полягали спати, не знали, що, а утром вже сказали, що зірвався четвертий реактор. В той час Олександр Лозбін працював водієм, вивозив людей з небезпечної зони. Також вивозили обладнання та уражену землю. Збирали цю верхні шари землі, вивозили в одне місце, потім вивозили на Буряковку. Це все оборудовання, яке було для атомної станції, його все вивозили і закапували на такі траншеї робили на Буряковці. На хранилище облажували плітами і там його хоронили. Олександр Лозбін розповідає, що тоді не всі розуміли масштаб лиха. Чоловік пригадує, як влада всіми шляхами намагалася замовчувати наслідки катастрофи. Юлія Власенко, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд». Вантажний хаб на території Бучанського району. 12 грудня в Бучі представили території пріоритетного розвитку та концепцію створення вантажного хабу від державного підприємства «Антонов». Про підписаний з авіапідприємством меморандум докладніше Мілена Терещенко. 12 грудня представники Бучанської громади провели робочу зустріч з очільниками Київської обласної ради та держадміністрації, а заразом презентували території пріоритетного розвитку. Міська рада представила присутнім інноваційні проєкти, які хочуть реалізувати на території Бучанської ОТГ. Ми маємо фактично три таких зональності – індустріальний парк, медичний кластер і, відповідно, грузовий хаб з аеропортом Антоновим. Реалізовувати напрацьований проєкт планують в межах Мироцького, Блиставицького, Ворзельських, Старостинських округів та у місті Буча. Важливий проєкт – утворення вантажного хабу на території авіапідприємства «Антонов», що у Гостомелі. Саме головна ціль – це створення транспортного хаба. Це дуже вигідно для України, ну і, звісно, для місцевої територіальної громади. Тож Бучанська міська рада та керівництво державного підприємства «Антонов» підписали меморандум про співпрацю.
Трудовий ресурс, близькість до столиці, гарна інженерно-транспортна інфраструктура. Все це є в Бучанській ОТГ, тож, на думку міського голови, реалізувати напрацьований план реально. Я вважаю, що даний проект є амбітний, цілковитий до реалізації. І ми не ставимо в якусь віддалену перспективу, а короткострокову на 5 років ми маємо мати вже успішно реалізовані проекти. Таке завдання, принаймні, поставив голова Київської обласної державної адміністрації, таке завдання. Дання ставить перед нами життя, тому що ми маємо в умовах економічного спаду знайти ті механізми, ті рішення, які дадуть можливість розвивати економіку, наповнювати бюджети і вирішувати соціальні програми, які потребують наші громадяни. Крім того, це додаткові робочі місця, тож місцева влада сподівається, що їм вдасться реалізувати презентовані проєкти за найближчі 5 років. Мілена Терещенко, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд». Розім'яти спину та вилікувати ноги. У Вишгороді Товариство Червоного Хреста України надає безкоштовні профілактичні та реабілітаційні процедури. Люди можуть скористатися масажними кріслами, пройти магнітотерапію, а також виміряти тиск та рівень цукру у крові. До того ж, Товариство Червоного Хреста відтепер переїхало у нове приміщення. Детальніше розповість Галина Камінська. Ольга Кривошеєва приходить на процедури кілька разів на тиждень. Її турбує біль у лопатках, з нею допомагає впоратись масажне крісло. Лікар-реабілітолог Світлана Данилюк розповідає, крісло працює у кількох режимах. Ми можемо ще придати відтінок іменно в тому місці, де у нього проблема у чоловіка. Тобто це може бути шийне діло, це може бути грудне, це поясничне. Кожна кнопочка обозначає інтенсивність. Є релакс, є шіацу. Є менш інтенсивний, є більш інтенсивний. Такий масаж можна робити навіть щодня. Процедура масажу триває 20 хвилин, але після неї вже є відчутні результати. Відчуття дуже приємні. Во-первых, таке, знаєте, тепло. І дуже приємно во время, коли вот достигають там твоєго болевого участка, то ну, відчуття, що йде якесь движення, що там все-таки розтворюється от ця вся, ну, скованість. А ось Ніна Мещерякова проходить масаж ніг завдяки спеціальному тренажеру «Малазійський чобіток». Вона розповідає, така процедура допомагає справлятися з хворобами. Масажують мені ступні ног в даний момент. А так, може, то, якщо поставити ногу далі, то вона і ікри. Все, але я поки масажую ступні ног, тому що у мене вони болять. На цьому масажі, коли поработаєш, то все значительно легше становиться ходити. Крім цих тренажерів, у Центрі реабілітації Червоного Хреста є ще з десяток різноманітних послуг. Лікарка-реабілітолог разом з медсестрою допомагають пацієнтам проходити процедури. Легонько-легонько піднімаємося. Ще одна корисна процедура має назву «Лікар суглобів». Вона триває 10-15 хвилин, але вже за один раз покращує стан. Ці чашечки, в яких розположені камні, це турманіва кераміка, магнітотерапія і теплова процедура. Лікарка-реабілітолог Світлана Данилюк розповідає, такі послуги надають вже декілька років поспіль усім, хто має в них потребу. До кожного пацієнта підбирають процедури індивідуально, адже у всіх різні хвороби. Проблеми зі спиною приходять в основному. Бувають, приходять іменно сустави, іменно артрози. Приходять з різними болезнями. От останній випадок – це навіть остре нарушення мозкового кровообращення. І теж ми стараємося допомогти. Масаж стопи, масаж кресла. Тобто вони можуть отримати ці процедури сьогодні на сьогодні, чим це хорошо і удачно. Також у Вишгородській районній організації Товариства Червоного Хреста проходять і психологічну реабілітацію. А саме займаються арт-терапією, яка позбавляє негативних думок та покращує настрій. І ліпимо, пишемо картини, і олійними фарбами, пастелью, і розписуємо сумки. До Нового року робимо і ялинкові іграшки різноманітні. А головне, що всі ці послуги люди можуть отримати безкоштовно. Голова Вишгородської районної організації Червоного Хреста Світлана Рулевська
місто, розповідає, вони відтепер переїхали до нового приміщення за адресою вулиця Шолуденка, 6, і знаходиться на другому поверсі будівлі. У центрі чекають на всіх і у процедурах нікому не відмовляють. Люди приходять поспілкуватися, люди приходять знайти ту атмосферу, в якій їм буде затишно. І це дуже гарно, що вони під час розмови, під час спілкування ще роблять якісь такі вправи, які корисні для здоров'я. Щоправда, під час карантину відвідувачів приймають лише за попереднім записом. Отримати реабілітаційні послуги можна з понеділка по п'ятницю. Галина Камінська, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд». Андрієва калита. 13 грудня в Україні відзначили свято Андрія. З давніх давен воно вважається поробочим, оскільки у Андріївську ніч парубкам було дозволено бешкетувати, а дівчата цієї ночі ворожили на кохання. Каблучки, монети, червики – все, щоб з'ясувати дівочу долю. Ворожити на Андрія – давня українська традиція, та чи збереглася вона зараз, дізнавалася Поліна Бойко. Вечорниці на Андрія традиційно розпочинаються ще 12 грудня. Ввечері хлопці та дівчата збираються разом, оповідають історії, ворожать та випікають калиту. За словами фольклориста Олексія Зайця, такі традиції об'єднують минуле та майбутнє. Дівчата зносили в одну хату продукти в складчину, готували вареники, пекли калиту. Хлопці теж не сиділи без діла. Шукали музик, бо музики були за хлопцем. Український обрядовий хліб калиту тоді дівчата пекли власноруч. Традиційним рецептом власник етносадиби Олексій ділиться із нами. Круте тісто він замішує з борошна, кислого молока, цукру, маку та горіхів. На той калині зозоля, там вона кує і ночує. Олексій Заяць розповідає, що гра в калиту була основною розвагою для молоді. Участь у ній брали два герої – пан Калитинський і пан Коцюбинський. Калиту підвішували посеред хати та змагались, хто ж зможе її вкусити. Дівчата в цей час смішать, жартують так, щоб той, що з коцюбою, засміявся. Оскільки він, якщо засміється, то його потім вимажуть сажею. А ось дівчата в ніч на Андрія ворожили насудженого. На перснях, чоботах, папері чи навіть на воді. Свою долю шукали усюди. Були такі, що виходили на двір і зустрічали от першого стрічного, питали, як його звати. Сказати, Микола, Василь, Іван, так буде звати і того нареченого тієї дівчини. Ворожінь та традицій в Україні чимало, розповідає Олексій Заєць. На думку фольклориста, андріївські вечорниці і досі веселе і колоритне дійство, яке єднає молодь та старше покоління. Хвалу Богу даймо! Христа прославляймо! Поліна Бойко, Богдан Ляховець, Юрій Шевченко, інформаційна агенція «Погляд». Наразі це усі новини. Більше на сайті погляд.тв. До зустрічі у наступних ефірах. Бережіть себе!